сьогодні, в цей день, в переддень Дня міста Долина, в переддень свята нафтовиків, нафтової, газової та нафтодобувної галузі. Хочеться привітати всіх жителів Долинської територіальної громади та міста Долина, яке так щиро, сердечно прийняло нас того року. І побажати всім жителям миру, спокою у душі і у домівці, тепла, радості, якнайскоршої перемоги, аби всі сини, тати, брати повернулися із війни живими і неушкодженими. Дуже хочеться сказати слова вдячності Долинській міській раді, очолюваній Дирєвим Іваном Ярославовичем, пані Лесі, яка курує нас, людей внутрішньопереміщених, і всім-всім, хто приймав активну участь у нашому оформленні, в нашому розташуванні. Хочеться виразити щирі слова вдячності людині, яка прийняла нас із перших днів і досі опікується нами. Бажаю в День міста, щоб майбутнє громади було мирним і світлим. Кожен день був добрим, а поруч були люди, які дорогі вам. Міцного здоров'я, родинного тепла, мирного неба, щоб дороги всі вели до успіху. Ваші плани втілювалися в життя, єдності, стабільності, достатку в вашій громаді. Віримо в наших захисників і захисниць, віримо в себе, віримо в громаду, віримо в Україну, в єдину велику родину. Ми дуже вдячні за ту підтримку, допомогу, послуги, які надавалися міськрадою, громадськими організаціями, духовенством і мешканцями Долини. Дуже вам вдячні. Долина зачаровує карпатськими краєвидами, ароматом свободи від просторих і вільних вулиць міста, а також своєю історією. Місто, виявляється, старше, ніж Львів та Чернівці. Сьомий ліцей став першим учбовим закладом в Україні, над яким замайорів вперше синьо-жовтий прапор. Перші кроки до декомунізації були також в Долині. Перший лінінапад стався в місті Долина. Але найбільший скарб – це люди, жителі цього міста. Вони різні, але щирі й доброзичливі. Вони нам допомагають на нашій українській землі інтегруватися в нове середовище, в середовище Долинської громади. Місто, в якому я особисто бажаю залишитися жити і хочеться й творити в ньому, хочу побажати, щоб воно завжди було вільним і квітучим. Всім долинянкам і долинянам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, Божої опіки та Янгола-охоронця. Хочу по місту Долину привітати з Днем Долини і побажати, по-перше, це мирного неба, побажати усім мешканцям громади міцного здоров'я, щоб наші захисники повернулися, і захисники, які проживали в цьому городі, щоб вони теж повернулися з фронту, щоб ця сонячна прекрасна долина розквітала, щоб молодь не виїжджала нікуди за границю, щоб тут будували своє майбутнє, щоб тут виростали діточки, будувалися будинки, щоб прекрасне це місто Долина розквітало. Нас зустріли тут дуже гарно, нам допомагають, і люди допомагають, і волонтерські організації нам, біженцям, усім необхідним. Всього самого-самого найкращого, і хочу всім долинчанам теж сказати дякую. Дуже дякую місцевим жителям за те, що дали нам прихисток і прийняли нас з такою теплотою. Хочу побажати усім місцевим жителям, долинянам, жителям Долинського району миру, позитиву, натхнення та здійснення мрій.